В них нічого не з'явилося, як маніпулювали всіми цими, так би мовити, в лапках ризиками, доказами. Ну, все, в них нічого не має бути, не може. Питання в тому, хто цей бред весь вигадав і заради чого. 20 липня 2016 року в центрі міста підірвали авто, в якому їхав журналіст Павло Шеремет. Слідство триває і нині. Після президентських виборів 2019-го Володимир Зеленський звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова із запитанням, що зі справою. Про її перебіг у поліції не говорили, як і не називали імен підозрюваних до 12 грудня 2019 року. Головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета. Рік тому відбувся брифінг МВС. На ньому президент України, генпрокурор, міністр внутрішніх справ, голова Національної поліції та його заступник Євген Коваль. Допитано більше 3700 осіб. Призначено і проведено 47 експертиз, в тому числі комплексних. Відпрацьовано 577 будинків і близько 4300 квартир. Проаналізовано 80 мільйонів телефонних з'єднань і 44 тисячі абонентів. Досліджено відеозаписи з 221 камери зовнішнього спостереження. Аргументи слідства були такі. Відео, на якому дівчина нібито фотографує камери відеоспостереження біля будинку Павла Шеремета. За версією слідства, це військова медсестра Яна Дугарь. На іншому відео чоловік та жінка, які в ніч на 20 липня 2016-го йдуть до автівки цивільної дружини журналіста Олена Притули. Згодом жінка дістає з пакета невідому річ і залишає під авто. Коваль каже, вони впевнені, що це волонтерка та лікар-хірург Юлія Кузьменко, а також музикант Андрій Антоненко. Їхні слова нібито підтверджує експертиза ходи. Мотив злочину – дестабілізація соціально-політичної ситуації в країні. Також серед підозрюваних подружжя військових Інни та Владислава Грищенка. А ось що сталося з основними фігурантами справи за цей рік. Про подружжя Грищенків після брифінгу у справі більше не йшлося. Де наразі перебуває Інна, Суспільне так і не змогло дізнатися. Владислав, який рік тому проходить по ще одній справі – замаху на життя івано-франківського бізнесмена. Йому пропонували слідчі, приходили в ВТТ і пропонували на себе взяти одну з цих справ для того, щоб випустили його дружину з тюрми. От, розумієте, взагалі абсурд? Тобто це відбувалося в жовтні, а в грудні якимось чином вони вирішили повісити це на нас. А це вже Андрій Антоненко. Каже, він познайомився із Владиславом в автозаці у січні 2020-го. 12 грудня, коли відбувся брифінг, до Антоненка прийшли з обшуками. Чоловіка звинуватили в організації вбивства Павла Шеремета. У підозрі йдеться, що він захопився ультранаціоналістичними ідеями та культивував величність арійської раси. 14 грудня о 4-й ранку йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після цього почалися апеляції. Наприкінці січня в ефірі 4-го телеканалу товариш Антоненка Олексій Єрмілов робить заяву. Пан Андрій був в мене за городом в Борзелі, це 40 кілометрів від Києва. Він був з 19-го числа. Вчив мене грати на гітарі. Потім ми пили пиво, їли м'ясо, і він залишився ночувати. А от що Єрмілов заявив на допиті. Ви в категоричній формі заявили, що саме в ніч 19-20 липня пан Антоненко ночував у вас. Ви пили пиво, слухали музику? Так, я був впевнений, але це може бути психологія, переплутав дату. Після цього прокурори заявили, що Антоненко впливає на свідків. 21 травня слідчі зробили заяву, що організаторами вбивства є невідомі особи. А ось Андрій тепер проходить у справі як виконавець. Змінився і мотив. Прибрали ультранаціоналістичні ідеї, велич арійської раси. 18 серпня чоловіку вручили обвинувачення. Вже рік він перебуває в СІЗО. Як і кожна людина, ми всі проводимо ніч, де вдома з родиною. Ну, в цьому нічого незвичайного нема. Але мій колишній чоловік, з яким я проживала на той час, це підтверджує. Я була вдома з чоловіком, з дитиною. Юлія Кузьменко каже, познайомилася з Антоненком на початку 2019-го. З обшуками до жінки слідчі прийшли так само 12 грудня. Її вважають виконавицею вбивства. В січні поліція провела слідчий експеримент. Юлію привезли на місце злочину. Йшла вона без Андрія, оскільки адвоката Антоненка про проведення експерименту повідомили пізніше, і він не встиг приїхати. Згодом Київський науково-дослідний інститут судових експертиз такий експеримент назвав недійсним, оскільки Юлія Кузьменко іде в кайданках поруч
з іншою людиною. 11 серпня Юлію відпустили під цілодобовий домашній арешт. Обвинувачення їй вручили за тиждень. Яну Дугарь 12 грудня затримали у Львові. За день суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Прокурори доводили, жінка, яка нібито фотографувала камери біля будинку Шеремета, це Яна. Про це нібито свідчить експертиза. Помірні рухи плечима. Що таке помірні рухи плечима? І помірні рухи вперед тазу, так? Ну це ж, ну вибачте, ну це нонсенс. Ну і то оці навіть такі, знаєте, далеко від наукової ознаки, вони ж то в них тільки, як написано, переважно співпадають. Дівчина відправилася до Новомосковську. Вона каже, з Антоненком познайомилася лише після затримання з Кузьменко у 2019-му. 26 травня її відпустили під заставу 168 тисяч гривень. 18 серпня її адвокати відмовилися приймати обвинувачення. Вони нічого нового не принесли до суду вже на обвинувачення, ніж вони принесли до суду 13 грудня 2019 року. А вже 4 вересня відбулося перше засідання по суті, на якому зібралися всі троє підозрюваних. Тоді Шевченківський суд обрав присяжних для подальшого розгляду справи. Слідство досі не надало оригіналів матеріалів справи, що повинні були б зробити за законом України. На сьогоднішній день ми не побачили частину аудіо і відеоматеріалів, які є у слідства, в силу того, що вони надали нам в тому форматі, який не читається загальноприйнятим методом, тобто в тому форматі, який не читається комп'ютером. Суспільне намагалося дізнатися в МВС та слідчих, наскільки просунулася справа за цей рік. Проте там коментувати відмовились, посилаючись на таємницю слідства. А це прокурор Михайло Тішин на останньому засіданні у четвер. Ви зі ЗМІ не спілкуєтесь? Звертайтеся за офіційним запитом до офісу. Ну, у нас просто всі прокурори, які були на цьому засіданні раніше, всі спілкувалися зі ЗМІ. Скажіть, будь ласка, скільки ваша прокуратура розглядає запити? Ми просто надіслали на те, щоб поспілкуватися з вами, також ми надсилали окремо запит. І взагалі з хоча б з кимось із прокуратури, ми надсилали ще майже місяць тому запит. Не знаю, я не отримав такий запит. На наступному засіданні, 17 грудня, суд за планом повинен прийти до дослідження доказів. Що стосується підозрюваних, то їхні запобіжні заходи триватимуть до 7 лютого. Дугар залишається під заставою. Також Яна здає свій закордонний паспорт. Кузьменко відправляється під цілодобовий домашній арешт, а Антоненко залишається в СІЗО. Ніхто з нас не наполягає на тому, щоб справа закривалась. Вона має бути, і справжніх вбивців, злочинців мають знайти.